І під час останньої повітряної тривоги на територію приватного годового господарства в Миргородському районі на Полтавщині впали уламки. Про це повідомив голова УВА Філіп Пронін. На щастя, люди не постраждали. І бійці розвідувально-диверсійного підрозділу управління розвідки «Кракен» продовжують завдавати втрат російським окупантам поблизу Часового Яру. Там по росіянах ефективно працюють українські FPV-дрони, і за допомогою них оператори БПЛА ліквідовують піхоту та розбивають бліндажі загарбників. Відповідні кадри були опубліковані в офіційному телеграм-каналі підрозділу. На цих кадрах видно, як російські окупанти намагаються тікати від українських FPV-дронів, проте безуспішно.